Батьку, мама, у нас для вас подарунок. Ось тобі Сергійко і родина. Дали твоєму діду пляшку французького шмурдяка і думаю, що я тебе з легкістю відпущу до Парижа. Шмурдяк? Це лімітована серія. Такі 100 пляшок у світі. І лише одна в Україні. І це з виноградників професора Леблана, керівника курсу, на якому навчався Франсуа. Він дарував лише найкращим випускникам. От ви зараз щось говорите, а я чую бла-бла-бла, бла-бла-бла. Ми забираємо у тебе Сергійка назавжди. Не слухайте його. Завжди бурчить. Дітки, дуже дякуємо за подарунок. Ну, тоді ми пішли збиратись. Коли їдете? Так, тату, давай без твоїх викрутасів, добре? Рішення прийнято і крапка. Та я просто питаю, скільки у мене ще часу з онуком побавитися. Я так розумію, що кожна секунда на вагу золота. От ми якраз хотіли попросити, щоб ви з Сергійком посиділи, поки ми збираємося. Франсуа ще треба обхідний в лікарні підписати. Так. О, то йдіть, йдіть, не хвилюйтеся. Ніби повірили. Ну що, кажи, який план? Давай, розказуй. Нема ніякого плану, я правду казав. Ти що, так просто здався? Завжди є якийсь вихід. Давай, давай, включай сірі клітини. А ніхто в світі не зможе затримати Франсуа в Україні. Он він навіть з лікарні звільняється. То може Буравчик його якось затримає? Може. Але я не хочу останній день зі своїм першим внуком витрачати на якісь там інтриги при французькому дворі. Зрадник. Хто б казав? Дякую вам, дорогі дітки. Коньяк мені дорожчий за онука. Відійди. Подихай нашим цілющим подільським повітрям. А то в цих загазованих Франціях ти сам знаєш. Верніше, скоро знаєш. Це ж я пропущу твої перші кроки. Твоє перше слово. Перші зуби. Діде Тарас, мене вибив один зуб. Та ти що? А я думаю, чого до мене вночі фея прилітала? Три рази свої зубки перераховував. Слава Богу, всі на місці. Бачиться. Оп! Це вона тобі лишила. Ти тільки мамі не віддавай, а купи чогось солоденького. Що? Віддав онука, залишився сам. У нас внучка є, а в тебе нема. Чи у мене є, от, фотографія. Фотографія! Проміняв онука на фотографію! Люди, ідіть подивіться на цього придурка! Ти думаєш, Сергійко, вони просто так перед нами цей спектакль організували? Ні, це вони зловтішаються з нашого з тобою горя. Нічого, зловтішаєтесь, радійте. Я вам ці усмішки скоро зітру з ваших мордяк. Куди це ви зібрались? А в школі сьогодні свято осені. Такий день. Ідеальний. Ідеальний, щоб закрити це прокляте кафе. Гаяне, доця, іди попісяй перед дорогою. Але не хочу. Ну, щас не хочеш, потім захочеш. Давай, щоб не було, як завжди. Біжи. Сьогодні в Діно кафе після свята осені буде святкування для вчителів і батьків з дітьми. Ми в курсі. Ми таку халяву ніколи не пропустимо. А от і ні. Ми підкинемо дорослим в їжу, послаблюючи краплі. Батьки піднімуть такий хай і рознесуть цю інформацію по району і області. Так що ви до нас ні ногою. Травити людей? Там же діти будуть. Ти думаєш, що ти говориш? Чого зразу травити? Стимулювати процес травлення. Тим паче діти не постраждають, тільки дорослі. Трошки. Фух. Я взагалі-то чула, що чистка полезна. Так, але Андрій мене не пускає на кухню, тому піцу треба зробити вам. Тільки послаблюючими краплями. А я вже покладу на стіл. Ага.
Ну, я б міг таке зробити. Але ж сьогодні свято осені. А я не буду кленовим листочком. Та я не знаю, як робити дінопіцу. Там стандартний рецепт. Просто зверху поставиш фігурки динозаврів. Ні, не сьогодні. Ходіть. Тільки про себе думаєш. Тобі не важливо майбутнє нашої дитини. Угу. Важливо. Все, тоді давай, йди боротися за нього. Іди міси тісто. А я не, доця. Кажи татові папа. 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 По дві краплі в кожну піцу, зрозумів? Ну, хоче їхати Франсуа додому. Бон вояж. Чого я його повинен затримувати? Ну, це лише аванс. Але нічим не можу допомогти. Ну, хай вже їде той француз, куди подалі з очей моїх. Знаєш, де він уже у мене сидить? Ну, будь ласочка. Галю, до побачення. В школі ти таким не був. Ти в школі був милим хлопчиком. Хоча й пісявся до 5 класу. Ну, але кому це вже тепер цікаво? А, хоча стоп, дівчата з реєстратури про це не знають. От я зараз до них і піду, щось я давно з ними не пліткувала. Я все зроблю, що потрібно. Дуже добре, що ти і зараз залишився милим хлопчиком. Тільки, знаєш що, ти залиш коньяк. Ну, це для стимуляції мозку. Треба ж якось придумати, як залишити твого зятя. Я приніс товар, а ти? Ти що, бойовиків передивився? Ти по дві краплі поносного поклав? Так, але воно не працює. Тобто не працює. Звідки знаєш? На собі перевірив. А ось і піца від Діно кафе. Але спочатку дітям, бо це їх свято. Дітки, хто з'їсть два шматки, тому кола в подарунок. Шкода, що ти їдеш. Батько, не починайте. А то зараз Катерин покличу. Та я не про це. Просто у Плащаковського скоро день народження, хотів йому фотоколаж зробити. Через 3 місяці. Не так скоро. А ти звідки знаєш? Є бачив його медкарту. Втім, то й справа. Ти поїдеш, а у мене немає таких програм, які у тебе є в комп'ютері. Може, ти зараз зробив, а? Кажіть, що там повинно бути? Нічого такого. Тільки Тарас і його друзі. Да. Наточити не проблема. Буде гостре, як самурайська катана. Тільки я тебе прошу, не застосовуй мої катани проти Крижанівського. Та нас зараз з Тарасом перемирі. А, то ти ще не в курсі. Ну, Сергійко мене чекає, я піду. Стоять. Розказуй. Взагалі це не моє діло. Я хоч і сусід, але в даному випадку моя хата з краю. Так, ти хочеш косу гостру, як катана? І ніж, і сокиру? Та Крижанівський вихвалявся, що постійно відправляє Оксані ось такі от змонтовані фото. От чого Оксана почала так рідше дзвонити. Я думав, то все концерти. А прізвище концертмейстера Крижанівський. Ну тільки повернеться цей Крижанівський сан, я йому харякірі зділи. Ну, я піду. Ой, ледь не забув. Вась. Ні, ні, ну що, це по-сусідськи. Андрій! Ти
Чого кликали? Слухай, ти ж сказав, що діти не постраждають. Ой, перестаньте, нічого їм не буде. Посидять трошки в туалеті та й забудуть, це ж діти. Ти мені не розказуй! Ой. Ой. Оце взагалі-то підстава. Ви взагалі-то. Мені бабки винні, так що прикрутила свій борзометр на нуль. Батьки і вчителі поїли б і перетерпіли, а діти – це 100% скандал. Там ж такий хай піднявся. Буду добувати Андрія. Щасливо заєць, його онук. Але раптом з'явилися вовки-ведмідь. Почали вони радіти, що зайчиків розлучать. Але заєць замкнув вовка і ведмедя у сараї з величезною кількістю небезпечних колючо-ріжучих інструментів. А? Я тільки прошу тебе, не заводься. Не йди в сарай. Будь ти розумієш. А я й не збирався. То ти ще не знаєш. Ну, нам з Рійком пора. Ти сказав А, кажи і Б. Оце ти дуже вірно підмітив. Блощиковський таке Б. Скористався своїм моряцьким посвідченням. Пішов і домовився в паспортному столі, щоб тебе виписали з твоєї рідної хати. Ось, щойно принесли, просили передати. А це навіщо? Ну як? У нього ж там коса, сокира, ніж, а ти що, спорожнє відро? І почали сваритися, бурмило ведмідь з Вовчиком. І ведмідь Вовчика не вбив. Але так скалічив, що Вовчик потрапив до лікарні, а ведмідь до буцегарні. Ось і казус, це кінець, а дідусь твій молодець. Алло? Поліція? Це зверху покладіть, щоб легше діставати було. Мам, ти б ще курку фользі дала. Точно, курка тієї фольги немає, я в пергамент заверну. Мам, ми декілька годин літаком летимо, а не добу плацкартом їдемо. Так, у нас і ланж передбачено. Тук-тук, а ось і ми. Подивіться, колега, де живе наш світило. Не побоюсь цього слова сказати, лікар року. Щойно прислали з міністерства. Ми не стали чекати до завтра, а вирішили зразу сьогодні негайно і вручити. Петрович? В цей день і сонце світить ясно, природа зелень розпуска. Звання «Найкращий лікар року» отримав лікар Франсуа! Добре, що ви сьогодні зайшли, бо завтра б вже нас і не застали б. Так, діти у Францію повертаються. Як це так? Та ви що? А як же концерт? Нам тут, батько, від концертів вистачає. Та ви що? Концерт з нагоди твого почесного звання? Ай-яй-яй-яй-яй. Ти знаєш, скільки наша лікарня чекала на цю подію? Ні. З 1970 року, як тільки відкрилася, так і чекала. Ах, а ви що, хочете мене без скальпеля зарізати? О, ну, можливо, ми тоді сьогодні відсвяткуємо? Будинок культури до неділі закритий. Та я цього скупердяя запухляка ледь неділю вициганів. І що? Люди з області, лікарі провідні, народні артисти з району, а Франсуа нема. Ай!
Яка ганьба! Ні, це неможливо. Але ж, Франку, це ж твоє свято. Івана Михайловича, усієї лікарні. Це ж значить, що ти надарма стільки часу витратив на нашу медицину. Ну, добре. Ура! Ура! Всі нагоди не гріх і випити. З міністерства прислали, дорогущий. Але для кращого лікаря року нічого не шкода. А, зрозуміло. Дякуємо вам за виставу. А, диплом можете собі залишити. Тільки виправте лікар на актор. Ну що, Гаяне, тобі вже легше? Так, живот так вже не болить. Ну а чого ти така розстроєна? Все ж добре. Я за інших діток переживаю. З ними все буде нормально, повір мені. Це все дядько Андрій. Як так можна? Мама Даринка сказала, що люди вгонять за заробітком, готові закрити очі на все. Що це значить? Це означає, що люди заради грошей готові труїти інших людей. Але ж вони такі. Та, звісно. Ви би так ніколи не поступили. Ти навіть не сумнівайся, доця. Ти віддихай, а ми підемо, бо нам з татом ще треба поработати. Пообіцяйте мені, що ніколи не зробите так, щоб у дітей боліли животика. Обіцяємо. Без алкоголю тут не обійшлося. Прошу. На! А так! Ап! Так. Ну, все ясно. Пане Сирадюк, тут не нас треба було кликати, а президента Федерації Доміно і Шашок. Опа! Кіцул, оформлюй хибний виклик. Воно кличе. Шкода, що більше не повернусь в це чудове містечко. Мене тут пам'ятатимуть, як Андрія, травителя дітей. Перестань, забули Яценюка і тебе забудуть. Доброго вечора. Далеко зібралися? А що таке? Ми вільні люди. Куди хочемо, туди їдемо. І Андрій підписку про невиїзд не давав. А до нього в мене питань нема. Просто хочу, щоб він знав, що прийшли результати досліджень з лабораторії. В рештках їжі виявили послаблюючу речовину. Вибачте, я не дуже розбираюсь в кримінології, але це теж являється отруєнням. Я казав на генерал. Від пурген ще ніхто не вмирав. Максимум просвистівсь. От якби ви використали цианід, прославились на всю Україну. На весело. То що скочив за архівом? Ух, слава всім святим. Ви не представляєте, як я переживав. Переживав. Чекайте. А як пурген потрапив до їжі? От. А яка різниця? Головне, що всі здорові, і ми їдемо додому. Є різниця! Ми зробили піцу з проносним на замовлення Лени. Пане підполковник, зніміть арешт з Діно Кафе. Ми готові свідетельствувати в суді. Я тебе дождусь. Як то?
злочину нема, до суду справа навряд чи дійде. Бачиш? Бачиш, дождала. Маю честь. Китул! Ну, може, ця справа і не дійде, а ось інша. Я подаю на розлучення. Андрій. Зустрінемось в суді. Але ж... Я все сказав, я залишаюсь тут. Тоді прийдеться нам закриватися. Ми більше не зможемо бути сусідами. Ей, ви чого? Ви прекрасні люди і чудові сусіди. Просто попали під вплив цього чудовиська. Кому, як не мені, знати, як вона вміє маніпулювати людьми? Так що тоді? Мир? Звісно. Селюки, дивитись противно. Іванівна, це ж треба. Тільки про себе й думаєш. А що я мала робити? Ну що? Це як вперся рогом. От буду тільки в Яблунівці і все. А ви? Париж, Париж, а мені що? Розірватися? Я тільки про вас і думаю. Просто дуже сильно вас люблю. Ця розлука я ненадовго. Ага. 3 роки пролетять як один день. Та може й швидше. Слухай, може, ми якось до дітей полетимо. Ти тільки під наркозом до Парижу полетиш. Та то раніше так було. А тепер обставини змінилися. Я за Сергійком полечу хоч на край світу. І в Париж? Ну, якщо в Париж край світу. Так навіщо чекати колись? Полетіли з нами. Не знаю, це дуже дорого. Ой, ви б знали, скільки нам обійшлися ваші витівки і міняння квитків. Доцю, ну ми ж не спеціально, це просто через безмежну любов до вас. Ну, так що? Ну, беріть квитки, поки я не почав сумніватися. Ой, на щастя, ой, на долю, за нову міцну родину. Молодий з молодою, доньку народив та сина.